Слава Україні! З вами київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. У столиці РФ, Москві, внаслідок сильної пожежі, що сталася на території складського приміщення в неділю 20 листопада, загинули шестеро людей. Тіла виявили під час розбору завалів. Про це повідомили у прес-службі головного управління МНС РФ по Москві. Займання сталося у двоповерховому цегляному складському будинку у центрі міста за адресою Комсомольська площа, будинок 1. А вогонь охопив площу близько 2,5 тисяч квадратних метрів. Внаслідок пожежі обвалилося перекриття між першим та другим поверхами. Пожежники повністю ліквідували полум'я близько опівночі. Московські МНСники розповіли, що в ході розбору завалів було виявлено 5 загиблих, а одна особа постраждала. Близько першої години ночі стало відомо, що кількість жертв склала 6 осіб, також 7 були евакуйовані. До гасіння пожежі залучено 42 одиниці техніки та 121 одиниця особового складу МНС Москви, а також пожежний потяг, йдеться в заяві МНС. Для доступу пожежників до місця події довелося встановити підйомний механізм. За даними з відкритих джерел, у будівлі, де сталася пожежа, знаходився магазин меблів та світильників та магазин квітів. Саме в останньому і сталося загоряння. Екстрені служби заявляють, що причиною пожежі стали несправність електронагрівального приладу та аварійний режим роботи електромережі. Зауважу, що перед цим у РФ під Санкт-Петербургом стався потужний вибух та пожежа. За даними рятувальників, на газопроводі відбулася розгерметизація з наступним спалахом. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.